Як відчуєш, що тобі незнайомі типи невербально чи вербально лізуть в архетипи, в підсвідомості твоїй слоганами шарять «Опирайся, не мовчи, гвалт кричить, піарі». Це асам піару. Да. От. Далі. Інша така от тема про любов. Зі мною ти вчинила так жорстоко, ти в душу мені плюнула глибоко, сумний стою і протираю око. Ось, вірш зараз. О, ну, з життєва була історія. О, дякую. Ну і далі. Кінцю всіх фестивалів. Вранішнє. Світає вже, стріха в Росі, самотні я йду, ось і роз'їхались усі, мов ноги на льоду. От. Ну потім, а, ксенофобське, так, ксенофобське. Я ж треба прочитати ксенофобське вірш. Тузік втретє розігнався і шубовсть пітьму. Це заплив у них почався пам'яті муму. Хороша класанка. От, мисцеві називається зацитованому. Хоч ранок стік, мов холодець, будильник все ще істерично скаче, та не прокинеться митець, митцю давно настав капець, а в зацитованим звірячо. О, дякую. Так, це серйозні.